Так, дорогі друзі, значить, тут буде приймальня, зараз ми її відкрили. Яке завдання? Є мій помічник, де Володя? Іду. Значить, він одночасно є мій помічник. Значить, у кого є питання, які потребують вирішення, приходите сюди, надаєте звернення, він надсилає мені, і я роблю депутатський запит. Це працює. Якщо буде депутатський запит по якісь питання, які вас турбують, по пенсії, по когось там правоохоронці образили, когось місцева влада там не доглянула, будь-які питання приватного складу, приватного характеру, вони будуть вирішуватись мною через надання депутатських запитів. Для цього існує ця приймальня, і ви, як наші активісти, як наша опора тут, повинні це знати. Ви будь-який час приходите сюди, це, як то кажуть, ваш осередок, який ви використовуєте для того, щоб вас захистили. Всі питання, які у вас є, надаєте помічнику моєму, і він дає мені звернення, а я роблю депутат по всіх відомствах. Головному прокурору, про пенсійний фонд, навіть президенту України, всі вони підуть через залу, через сесійну залу парламенту, і будуть вимушені цих посадових осіб надавати відповідь і втручатися в ситуацію, якщо вона потребує втручання. Оце завдання, яке я вдячний, що воно вирішено сьогодні, і ми будемо його використовувати для вашої допомоги вам. Які питання до мене є? Коли жити почнемо лучше? Жити ми почнемо лучше, краще тільки після зміни цієї влади. Тому що ми бачимо, що сьогоднішня влада, вона не налаштована на те, щоб люди жили краще. Ми бачимо, що влада буде змінена, не турбуйтесь. Після виборів буде нова влада, будемо ми частиною влади, будете ви частиною влади, як наші представники. І будемо жити краще, тому що сьогодні в такій ситуації сьогоднішня влада робить все навпаки проти людей. Жодного кроку немає те, що було б зрозуміло і можливо буде. Юрій Анатолійович, наш президент. Юрій Анатолійович, ми з вами колись працювали в одній фірмі, це «Лугазпром», так? Але я в Полтаві, а ви там. Значить, тоді перше запитання такого плану. Скажіть, будь ласка, якщо опозиційний блок прийде до влади, а я дуже хочу, щоб і всі ці ми, що зібралися тут теж, бажають. Скажіть, та кількість газу, що добувається з надр України, українських надр, вони вдосталь для покриття комунальних потреб населення. Скажіть, будь ласка, ціна буде на газ, звісно, об'єктивно. Дивіться, у нас і ще одне питання, щоб я вже писав. І ще одне питання. Скажіть, яке ваше відношення, якщо лідера цього опозиційного блоку, що ви прийдете, буде відношення до, щоб не задавачі люди, перше, до дійсно настоящих героїв, це чорнобильців України, так? Учасники бойових дій в Афганістані різного калібру, так? І, звісно, річ до військових пенсіонерів. Все. Оце два. Будь ласка. Перше, відповідаю. Ну, мені дуже легко відповісти на перше питання, тому що я був міністром енергетики, був керівником «Нафтогазу», і в мене не було жодного сумніву в тому, що не треба піднімати ціну газу власного видобутку до імпортованого. Є імпортований газ, є власного видобутку, є собівартість газу власного видобутку, вона там 1200 гривень зараз, з податками, з інвестиціями, все це приблизно 2,5-3 тисячі гривень. Сьогодні продають населенню 2,5 рази дорожче. Звісно, тому я кажу зараз вам, що потрібно зменшувати комунальні послуги, і ми це зробимо в два рази, тому що ми це проходили. Це не те, що я обіцяю, того, що не було. Це було. Не було такої ціни на газ, не було такого знущання над людьми і цих космічних комунальних тарифів. Тобто ми зменшимо ціну на комунальні послуги в два рази. Це те, що було у нас, коли я працював в уряді. Друге питання.
стосовно чорнобильців. Значить, що ми зробили? У нас дуже велика перемога, я вважаю, причому кажу це без іронії, тому що приблизно 10 днів тому Конституційний суд по нашій заявці, по нашому іску, у нас 50 депутатів підписали іск в Конституційний суд ще в лютому 2015 року, тому що відновили пільги чорнобильцям, які в них забрали, прийнявши закон в грудні 2014 року. Новий парламент, нова влада. Ми подали заяву в Конституційний суд, і суд відмінив цей закон 2014 року, згідно з яким чорнобильці мали право на пільги тільки в тому випадку, якщо в них на одну людину менше, ніж прожитковий мінімум, це 881 гривня. Як можна прожити на 881 гривню людині? Це неможливо. І тому, якщо ж більше 880 гривень, то чорнобильці, ліквідували всі привілеї. Це перш за все безплатні ліки, це 50% знижка на комунальні послуги, це лікування безкоштовно. Ну і там ще багато чого є, але проїзд, але сьогодні Конституційний суд прийняв рішення, що відмінив цей закон. Що далі ми робимо? Ми завтра буквально в нас буде зустріч з чорнобильськими організаціями. Ми покажемо їм кроки, які будуть у нас для цього приводу. Я вже можу зараз сказати, що нам звернення ми вже підготували на президента, щоб він було виконано, і на прем'єр-міністра рішення Конституційного суду. Якщо цього не буде, то ми підемо в суд на прем'єр-міністра, на уряд. І це вже буде кримінальна відповідальність урядовців за невиконання рішень Конституційного суду. Це серйозна річ, це серйозна перемога. І вважаю, що ми доб'ємося, щоб ці люди отримали те, що вони по Конституції. Тому що стаття 16 Конституції, там чітко записано. Чорнобильська аварія – це трагедія. І держава Україна повинна забезпечити тих, хто постраждав від цієї трагедії, достатніми підтримкою для того, щоб вони могли гідно жити. Я извиняюсь, одну секунду. Подожди. Коли я був на крыше, через кожні 15 часов йде виброс. Стоять два вертольота, які держать при собі 4,5 куба графіта і вертольот. Потихоньку спрашивают, и чтобы ногу поглощало, а я потом на крыше все это убираю. Я пробую 98 суток. И самое интересное в чем, что я не в том, что если ты полшестого позавтракал, то 6-7 вечера обед, потому что наш полк стоял в Беларуси. Я именно за то, что... А у води, тебе, извините, була така жара, що води, а де ти попив, все законсервував. І найголовніше, що як вони там думали, я не знаю. Ну, найголовніше в тому, що всю цю нитість ми убирали і все это наше. Смотрите, это действительно беда, потому что когда мы встретились с руководителями ликвидаторов организации, вот идет человек, говорит, что у нас вообще осталось, кто реально принимал участие в ликвидации аварии, там 3-4 тысячи на всю страну. Дайте хоть нам спокойно дожить, дайте нам спокойно пожить и достойно, и помогите нам. И поэтому мы за чорнобильців будемо стояти, будемо їх захищати. І от завтра ми збираємо в парламенті всі організації, вони обратились уже ко мне, будемо приймати рішення боротися за них. Ну, перший шаг вже зроблено. Я вибачаюся, ще по чорнобильській вдові. Питання. Так, і по льготам, по лишенню кормівців, рішення, яке було прийнято, яке ми поставили за бортом. Сьогодні обязаны восстановить все льготы, которые были у чорнобильців, обязаны восстановить. Спасибо. По авансам не ответили. Подожди, Леша, ну дай. По афганцам, по военным пенсионерам мы часть работы сделали. Причем, то сразу, что военные пенсионеры, они организовались
и они вышли на публичные акции. Мы их поддерживали, мы с ними встречались. Значит, и я считаю, что первый шаг сделали, когда им выдали первую часть, там по 1500 гривен им добавили. Хотя это, конечно, не то, что по закону, но это первый шаг. И я с ними недавно встречался и сказал, готовьтесь к дальнейшему. Чернописцы встречались? Нет, я встречался с военным пенсионером, это было Новоград-Волынск. Не важно, где, люди, да. они готовы опять идти добиваться фронта. Я сказал, приходите, мы вас встретим, хорошо. Мы поддержим вас, потому что если вы... То же самое с афганцами, когда убрали льготы всем ветеранам войны, пострадали все, афганцы, военные пенсионеры, все участники боевых действий. Юрий Анатольевич, насчет Донбасса. 31-го будет, березня. Так, когда будут организованы штабы? Нам нужно подготовить людей, пропустить для того, чтобы настоящие секретарей, полов, территориальные комиссии. С 1 сентября, да. Все, спасибо. Юрий Анатольевич, насчет Донбасса. Есть надежда на окончание войны? Каким способом вы планируете это сделать? Ну, у нас действительно есть, в отличие от других политических сил, которые там паразитируют на войне, у нас четкий план, как примириться. Причем мы его достаточно хорошо отработали, потому что мы отправляли специально делегацию в Колумбию, которая 52 года шла война, и они смогли остановить ее, смогли перейти к мирной жизни. Мы изучили этот опыт. И если вы видели мое публичное выступление, я сказал, что у нас нет альтернативы, кроме прямых переговоров. Это то, что сделано было в Колумбии. Были прямые переговоры между всеми конфликтующими сторонами. А так вот где-то там кто-то за место нас, нормандский формат, это все хорошо. Но без прямых переговоров ради мира это не решается. Но с Путиным договориться уж, по-моему, невозможно. Смотрите, каким образом? Надо уступить ему? За стол переговоров и с Путиным. И с этими руководителями. Я вам приведу пример. Приехал министр внутренних дел Колумбии, который подписывал. Война шла 52 года. Убили 220 тысяч человек. 8 миллионов беженцев. Полстраны разрушены. Вот они сели. Вот они говорят, мы сидим, вооруженные силы, напротив нас сидят руководители партизанских отрядов. И пришлось договариваться. И договорились, 2 года шли переговоры, и договорились, остановили войну. 220 тысяч погибших. А какая альтернатива? Вот такое каждый день убивают же на фронте. А защищать, если поэтапно защищать, освобождать территории, так нельзя? Военными действиями? Да. А кто будет воевать? Покажите. Россия в открытую не будет воевать, а мы что, своя армия не можем защищать пункт за пунктом населенными, освободить территорию? Это война. Какая война? Будет война. Ну, государство сепаратистов. Весь нашу область. Медичні працівники надзвичайно стурбовані тим, що ліквідується профілактичний напрямок охорони здоров'я. Ми живемо зараз, і всі це підтверджують, в епідемії туберкульозу. Вілінгфест, СНІД. Зарайде епідемія хворі, не тільки в нашій області, по всій Україні. І на порозі епідемії дифтерії і надзвичайно непростих інфекційних захворювань. Санепідемстанції ліквідовані. Правонаступники обласні лабораторні центри зараз на грані ліквідації. Ми дуже вас просимо звернутися до центральних органів влади, зберегти як лабораторні центри. Потрібно відновлювати саме під службу, тому що не перевіряються наші харчові об'єкти, оздоровчі дитячі заклади, де кожен день майже по телебаченню чуємо, що там і там йдуть спалахи. Дуже непрості інфекції. У нас ніколи такого не було на Україні. Потрібно щось негайно зробити. Я можу одразу вам сказати, що я впевнений, що сьогоднішнім керівництвом Міністерства охорони здоров'я вони будуть тільки шкодити. Тому що ця людина, яка керує, яка виконує обов'язки, вона абсолютно не розуміє, що вона, ну, вона розуміє, що вона не розуміє, яким чином проводити дійсно реформу, яка потрібна для людей. Ліквідували санепідемічні станції, то ботулізм, то ця шаурма, то куча випадків, коли страждають діти в дитячих закладах.
все це дійсно наслідки того, що вона ламає, а нова нічого не робить. Тому в нас було принципове питання звільнити її з роботи, тому що з неї толку не було. Вони її тримаються, вони, ну, фактично вся ця влада, вони кожен тримається з останніх сил, щоб тільки залишитись подольше при владі, щоб покривати. Але ми будемо наполягати, щоб перше, її звільнили, тому що з неї толку не було. Друге, відновили дійсно контролюючі органи, які можуть, хочете там, боріться з корупцією, там, робити що завгодно, але хтось повинен контролювати, яким чином запобігти цим епідеміям, які не знали вже люди. І вони сьогодні з'явилися. Там у нас абсолютно чітке розуміння, і я вас повністю підтримую, ми будемо це робити. Це звернення? Це звернення. Давайте я на базі цього звернення, от тепер вже звернення, давайте мені ще. Пожалуйста, це обращення цілого квартала. Квартала. У нас задихаємося, ми от цього, потрібно робити новий колектор. Ніхто що... нам нічого не обіцяє. Добрый день, Александр Демидович, Полтавские тротуарные новины. Юрий Анатольевич, вопрос такого характера. На Полтавщине в год регистрируется более 40 онкобольных детей. В частности, члены вашей партии частным образом довольно часто помогают этим детям, выделяют какие-то средства на лечение этих детей. Вы, как депутат Верховной Рады, какими видите выход из создавшейся ситуации? Потому что родители этих детей... попадают в ошеломляющую зависимость. Им приходится закладывать жилье и искать какие-то финансирования со стороны, потому что сами люди не могут себе позволить такое. Но, к сожалению, имеем то, что имеем. Как вы думаете, что надо для этого сделать? И делаете ли вы на сегодняшний момент что-то в этом направлении? Я имею в виду как депутат, потому что, я еще раз повторяю, частным образом люди вашей организации помогают. Значит, как депутат мы стремимся к тому, чтобы быстрее снять с работы... госпожу Супрун, которая вообще делает все наоборот. И когда ее заместитель высказался о том, что зачем вообще лечить онкобольных, все равно умрут, что там тратить деньги. Вы же видели, какая волна поднялась по всей стране. Да, это правда, я подключался. И они его прикрывают, они его держат дальше. Вся эта свора, она держится из последних сил друг за друга, и они друг друга покрывают. Надо давать деньги и лечить детей. Все, надо давать достаточное финансирование, надо привозить их, надо на Западе лечить. Ну, лучше здесь, конечно, школу делать и лечить, но просто помогать людям. Давать деньги, а не то, что они делают сейчас, когда закрывают медучреждения, там какие-то ФАПы открывают, одиночно президент приезжает открывать, а куча учреждений закрывается. Прямое нарушение Конституции, когда... сделали платную медицину по этой реформе, практически людям вообще непонятно, откуда брать деньги. Она и была платная, она и была плохая. Так вы сделаете лучше, а не сделаете еще хуже. Платная сама медицина, еще и врачам потом надо будет. Поэтому это однозначно. Должен быть достаточный бюджет, чтобы всех, кто нуждается в помощи, не может оплатить, давать им деньги. А не кормить правоохранительные органы, которые выполняют их заказ. Что они сделали? Они 20 миллиардов плюсом дали на всех правоохранителей и забрали деньги с медицины и образования. Вот суть бюджета. Мы за него не голосовали. Все эти фракции с стройными рядами пошли и проголосовали за бюджет, который превращает полицейское государство, вот таких детей оставляют без помощи. Спасибо. Я вынужден откланяться, друзья мои. Еще раз спасибо вам большое. Пожалуйста, можно спасибо. Посмотрите, вот из нашего подъезда сюда вывели, Полька, да? А в нашем подъезде, да, вы настоящего, так как белорусы, мы были не себе. Спасибо. Тогда он решит все ваши пытания. Мы верим, что вы нам поможете. Будьте добры, молодой. Обращение, давайте мне хочется. Я все это все Юрий Анатольевич, сегодня открылась громадская приймальня. С какими вопросами люди к вам приходят и как вы будете на них реагировать? Ну, громадская приймальня действительно открылась для того, чтобы помогать людям. Мы все вопросы, которые волнуют людей в Полтаве, будем оформлять в виде депутатских запросов, она будет работать как пункт приема, потому что очень много вопросов у людей, касающихся их личных интересов, поддержки их. И это надо, чтобы реагировать, надо постоянно работающая приемная, которая будет эти вопросы решать.
И вопрос о возобновлении работы с сейчас очень много случаев, популизма, всего, как он будет уже. Ну, обязательно вопрос поднимем этот при начале работы парламента, потому что те эпидемии, которые еще недавно вообще мы не знали, они появились вновь, это безобразие. Это следствие того, что Министерство охраны здоровья вообще не занимается профилактикой. Ликвидировали санэпидемстанции, сейчас пошли массовое отравление шаурмой, дети получают отравление в лагерях, в детских лагерях, получают эпидемии ботулизма возникли, которых вообще раньше никто и не знал. Весь этот бардак, он породил сегодняшнее министерство. И вчерашнее. Они добавляли другие. Поэтому, конечно, мы будем ставить вопрос о возобновлении контроля за такой ситуацией, восстановлении службы, которая будет контролировать. Но самый принципиальный вопрос, мы будем ставить вопрос об увольнении госпожи Супрун как руководителя, которая вообще не справляется с своими обязанностями и довела страну до череды эпидемии. За досвід роботи, скажіть, будь ласка, які запитання найбільше турбують наших українців? Найбільше турбують перше запитання – це тарифи, корупція, це питання війни, завершення конфлікту, питання цін, питання пенсій, так званої медичної реформи, тобто те, з чим люди стикаються кожен день. Нікого не турбує питання політичне. Питання політичне, вони залишаються на політику. А те, з чим люди стикаються кожен день, це їх турбує безумовно. І ми вважаємо, що уряд, сьогоднішня влада, на чолі з президентом, вони нічого до 4 роки не зробили для того, щоб розв'язати жодне з цих питань, які тільки погіршують умови людей, тільки погіршується їх існування, а нічого доброго не робиться. Тому сьогоднішня влада, можна сказати, абсолютно чітко, вона антинародна, вона живе окремо від людей життя, включаючи їхні космічні зарплати, їхню поведінку, їхнє зневажливе відношення до пенсіонерів, до військових, до всіх тих, хто практично їх привів до влади. До людей, яких привели до влади, вони їх тупо ошукали. Такі приймальні є у всіх великих городах містах, так? Так, вони будуть у всіх обласних центрах. Вони будуть працювати у всіх обласних центрах. Зараз цей процес починається. Починається з Полтави, з середини України і піде далі по всій країні. Дякую.